Для мене, як для автора, головне питання полягає в наступному. Що нам залишив Рід Скоропадський? Чому нам сьогодні важливо говорити про історичний і державотворчий спадок Гетьманщини? І взагалі, чи цінуємо ми те, що маємо? Ми відвідуємо Гамаліївку, де 300 років тому гетьман Іван Скоропадський збудував величний комплекс Харалампіївського монастиря. Але зараз це місце більше нагадує стару в'язницю із колючим дротом. Мало колоний, которые были не на бывших территориях каких-нибудь монастырей. Ченці, черниці, священники та миряни доклали величезних зусиль для того, щоб зберегти споплюжену святиню. Проходите, не бойтесь. Спроби знищити гетьманський спадок виявилися марними. Бетон, яким залили крипти монастиря, лише зберіг поховання неушкодженим. Ну, тут везде были эти надгробницы. А режим об'єкту, який суворо охороняється, допоміг зберегти весь комплекс від остаточної руйнації. Мабуть, якби не було колонії, то б і не було і монастиря, так ми теж скажемо. Але гетьманський спадок значно більший, ніж просто старі могили та стіни. Держава будується на ідентичності, на принципах і на цінностях. Останній обраний гетьман України Павло Скоропадський провів на чолі нашої держави лише 7 місяців. Але за цей короткий час він встиг зробити навдивовижу багато. Ми і сьогодні користуємося його здобутками. Історична роль самого Івана Скоропадського в тому, що, давши згоду на своє обрання, він переймався найбільше це зберегти якомога більше прав і вольності України, і козацтва, і самої Гетьманщини. Дочка останнього гетьмана, Олена Скоропадська, активно займалася українськими справами. Вона зібрала, систематизувала і опублікувала величезний обсяг дуже цінної історичної інформації. Усміхнена, скромна, звичайна, але особистість. Це відчувалося, що це є глибока людина з великими коренями, дуже розумна. Відродження Харалампіївського монастиря – це нагальна потреба України і гаряче прагнення жителів Гамаліївки. Хай слідно буде бюрократичним апаратом, ми саме створимо цей заповідник і будемо його розвивати. Це якраз той випадок, коли, здавалося б, історичні питання є гостро актуальними для сучасної України. Чому Україна ігнорує свою власну державотворчу традицію і свій унікальний досвід самоврядування? Держава – це в першу чергу про ідентичність, про принципи і про цінності. Жодна держава, вона холодильниками не будувалася. Чому ми сьогодні й досі вішаємо ярлики авторитаризму на інститут гетьманства, який є демократичним по своїй природі? Бідність і безлад всіх вже дістали, і всі хотіли твердої руки. Але ж було питання, хто? Ми фактично втратили ціле століття. Як розвивалася б наша держава, якби 100 років тому українцям вистачило б розуму об'єднатися навколо постаті гетьмана? Оце титульність, я б сказав, базова титульність, це та найбільша задача, яка у нас не вирішена. У фільмі багато цінного історичного матеріалу, фотографій, спогадів, досліджень і атмосферної музики. Давайте разом подивимося на те, що ми маємо, і спробуємо хоча б усвідомити його цінність. На те, що ми втратили, але все ще можемо віднайти. Это редкий случай, таких монастырей не так уж много. На те, що ми забули, але все ще можемо пригадати. Давайте ще раз подивимось на нас самих і на наше таке величне і так прикро занедбане надбання – на гетьманський спадок.